Для ментальної мапи Аріна Новаковська підготувала історію, яку їй розповів дідусь. Йому, в свою чергу, про розстріли євреїв у селі Мацьківці біля Хмельницького розповіла його тітка. Вона була очевидицею тих трагічних подій восени 1941 року. Євреїв з околиць звозили до села та тримали у конюшнях, розповідає Аріна Новаковська. Далі погнали копати яму в ліс, яка мала бути їхньою могилою. Через півгодини було чутно постріли, крик і плач. Та все ж таки одному хлопчику на ім'я Давид Друзі вдалося спастися. Історію про те, як рятували євреїв у селі Сахни, підготувала Мілана Сопілко. Сусіди її прабабусі були євреями. Коли розпочались розстріли, вона сховала їх у своєму погребі. Вона без роздумів повела їх до того погребу. Вона їх там заховала і по ночам приносила їжу, ризикуючи своїм життям. Потім, коли нацисти пішли з села, вона їх відпустила. Створювали ментальну мапу учні у команді. За менторів у шестикласників були восьмикласники. Марія Мусієнко каже, співпрацювали з молодшими учнями вперше. Діти були слухняні і нам було доволі легко працювати з ними. Вони були розумними. Цікаво дізнаватися взагалі всі подробиці цього, цієї трагедії, то сподобалось працювати так, в такому форматі. Те, що шукали в книжках, дещо в інтернеті. Фото напоминали дуже погані спогади, дуже багато всього поганого. Але я рада, що знайшла місце в цій команді, що допомогла іншим. І що в нас є люди, які допомагали іншим, рятували багато життів. Щороку до пам'ятних та визначних дат учні проводять власні дослідження та працюють над створенням інтерактивних презентацій, розповідає вчителька історії Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Оксана Антонова. Каже, молодшим гімназистам ментальну мапу запропонували створити вперше. Таке живе спілкування з історією набагато краще допомагає людям і діткам зрозуміти ось цю історію. Більше того, такі речі згуртовують родини, тому що дітки запитують у матусь, дідусів, бабусь, що ж було в їхній родині. Дарина Денисенко, Неля Шпулак, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.